Примари мегаполісу та міська романтика. У Сумах відкрилася виставка харківської фотохудожниці Лоли Гайнутдінової. На розсуд глядачів авторка представила близько 40 арт-об'єктів. Назва ж виставки – це два іерогліфи, що в перекладі означають «країна Китай». На створення основної частини арт-проекту художницю надихнула історія китайського міста Донгуан. На початку 2000-х воно занепало, бо жило з наркоторгівлі. Произошел некоторый отток денег, и очень много производств было перенесено в соседние города, и достаточно много людей уехало. Многие производства они просто остановились и превратились в такие тоже своеобразные объекты, в данном случае арт-объекты. Противопоставление человека и такого города, всего вот этого урбанизации, антиприроды, антирасслабленности, анти такое все искусственное, только человек среди этого всего настоящий. Ну, как-то это очень читается, очень понятно. Крім зруйнованих фабрик, знайшлося місце і міській романтиці. В цих роботах, як і во всіх її предыдущих роботах, які я бачила, присутствує така твердий стержень, я би сказала. Вона глибоко копає і затрагує тонкие и какие-то скрытые, может, для самих себя струны души. Выставку про Китай містяни зможуть побачити у галереї «Академарт» протягом 2 тижнів. Триватиме вона до 10 лютого. Далі авторка планує повести експозицію до столиці. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.